Вітаю, ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. Темою нашої прес-конференції буде 1032 річниця від Дня Хрещення Русі, значення свята для християн. І розповість нам про це священник Православної Церкви України Мар'ян Дюс. Доброго дня. Доброго. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Отець Мар'ян, вчора, 28 липня, ми відзначали 1032 річницю від Дня Хрещення Київської Русі. Що це за день, що це за свято і яке воно має значення для усіх православних християн, а може просто для усіх християн світу? Ну, насамперед, ми вчора святкували пам'ять святого рівнопосланного великого князя Володимира, і в цей день ми святкуємо і пам'ять Дня Хрещення Русі. Для кожного з нас воно має велике, це для кожного з нас це дуже велике свято, тому що кожен, хто вважає себе християнином, може свідомо сказати, що це той день, коли наші предки прийняли таке рішення в лиці святого рівнопостольного великого князя Володимира, і наша держава прийняла хрещення. Це був дуже нелегкий крок для самого керівника держави на той час, тому що ми сьогодні хочемо щось змінити. Там іде розмова про те, щоб святкувати, там, наприклад, Різдво разом з усіма християнами. І це для нас дуже важкий крок. І от я думаю, що на той час змінити язичницьку державу на християнську, це було набагато важче. І потрібно було дійсно мати цей вольовий характер для того, щоб прийняти таке рішення. Але святий рівнопостольний великий князь Володимир, він не тільки змусив чи запропонував державі стати християнською, а він насамперед він сам прийняв християнство і став християнином. Будучи язичником, він перейшов на християнську віру. І це був, я думаю, що і для нього, і для нас дуже такий великий вирішальний крок взагалі в історії нашої держави, тому що, як ми знаємо, вже пізніше Європа зовсім по-іншому почала дивитися, коли ми стали християнами, на нашу державу почали дивитися зовсім по-іншому. Скажіть, будь ласка, чому Володимир все ж таки зробив цей крок? І, напевно ж, були противники от прийняття християнства? Ну, ми знаємо, що 988 рік – це, як кажуть, не перша і не остання дата того, що ми хотіли стати християнами. Але і до цього були, як кажуть, підстави, спроби перейти на християнську віру. І ми знаємо, що бабуся святого Володимира, княгиня Ольга, вона також свого часу стала християнкою. І вже тут був такий, як кажуть, вирішальний момент, тому що коли ми читаємо історію життя святого рівнопостольного великого князя Володимира, ми бачимо, що не так просто це все відбувалося. Ми бачимо, що він отримав сліпоту свого часу, а при хрещенні до нього повернувся зір. Тобто були такі якісь певні, як кажуть, знаки, чудеса, чи як ми це можемо назвати. І я думаю, що, мабуть, саме цими такими аргументами він керувався на той час. І прийняли от саме таке рішення. Ну, а от люди, звичайні віряни, да, є ж якісь літописи, свідчення, як сприйняли тодішні, назвемо їх українцями, да, умовно кажучи, як вони сприйняли цей перехід? Ну, з історії ми знаємо, що це був, як кажуть, нелегкий крок в житті держави, тому що, сьогодні, уявіть собі, сьогодні поміняти в комусь з нас, прийти і розповідати про неправильність віри, про те, що ми щось не так робимо, переконати нас перейти там до іншої конфесії чи звернутися до іншої віри, там, та змінити свою віру в Бога там на якусь іншу. Ну, це дуже важко. Але я думаю, що і на той час були, як кажуть, було багато противників. І ми знаємо те, що частина християн ставала примусово християнами. Їх змушували до цього. Переслідувалися вже язичники, заборонялося язичницьке служіння.
От, і в принципі, бачите, як кажуть, пройшло вже навіть не роки, а пройшли десятиліття, століття для того, щоб люди усвідомили, де було добре, де було погане. І певного, як кажуть, певний час, звичайно, точилися такі протистояння між християнами і язичниками, але вже на державному рівні держава сама підтримувала християн, і я думаю, що це, як кажуть, саме той крок, коли ми кажемо, що все-таки держава повинна допомагати церкві розвиватися. Що сьогодні, сьогоднішнім нам, сучасникам, дало це хрещення Русі 1032 роки тому? Ну, насамперед, як кажуть, ми хоч і стали християнами, але ми дуже багато зберегли собі традицій, обрядів, я би сказав, з язичницьких часів. Це ми маємо дуже багато там різних чинів, там освячень і так далі, коли ми там освячуємо зілля, там Пасхи, ми маємо там, ну, різні такі от наші традиції, вони збереглися ще з тих часів, тому що якщо взяти на загальну християнську практику, кожна держава десь собі, як кажуть, свого минулого залишає якийсь спомин. Так, про своє, як кажуть, про свою історію. І кожен з нас також до сьогоднішнього дня собі, як кажуть, зберігає в цих звичаях, в обрядах, зберігає цю історію, ті обряди, які ми мали ще за часів язичників. Звичайно, що для кожного християнина, от що дав нам День Хрещення Русі, те саме, що дає, напевно, для кожної дитини його День Хрещення, так? Дитина стає християнином, долучається до православної церкви, вона має можливість причаститися святих тайн Христових. Ми радіємо, тому що до кожної вже цієї великої церковної сім'ї долучається ще один маленький християнин, і ми радіємо. Я думаю, що так само десь і весь світ зрадів тому, що Русь свого часу стала християнською. Ми маємо дуже великий розвиток після цього, тому що в самому Києві ми маємо дуже багато таких святинь, які, як кажуть, виросли як гриби. Та? Це у нас там і Десятинна церква, і Софія Київська, і Андріївська церква, і це ніхто не може суперечити тому, що це одна із таких основних окрас цього міста і взагалі нашої держави. Тому що, мабуть, не кожна держава зможе похвалитися такою величчю церков, як вони є у нас. Розкажіть, як зазвичай відбуваються святкування цього дня і як відбувалися святкування в умовах карантинних обмежень? Ну, на жаль, так, події цього року, вони зламали, як кажуть, всі плани, всі наші надії, тому що вже була така добра традиція, коли християни України з різних куточків з'їжджалися до столиці і разом зі своїм предстоятелем святкували цей день. Відбувалося святкове богослужіння, хресна хода, молебень на Володимирівській гірці біля пам'ятника святому рівнопостольному князю Володимиру. Це був такий день спілкування, коли зустрічалися в Києві, як кажуть, українці з різних регіонів. І було цікаво побачити те, як кожна, практично кожна сім'я вдягалася там в вишиваночку, всі приходили там, як дивилися, комусь це сподобалось, комусь це, знаєте, я кажу, ділилися таким досвідом, я би сказав. Ну і, звичайно, сама от величність цієї служби, коли є якась, я кажу, є таке не тільки духовне, але і звичайне людське спілкування. Коли ми зустрічаємось десь далеко в одному місці, з'їжджаємося з усіх куточків країни, і в цей день це, як кажуть, відкладалися усі свої, як кажуть, справи, старалися знайти можливість попасти до столиці для того, щоб цей день відсвяткувати саме разом зі своїм предстоятелем, саме зі своїм архієреєм. От, звичайно, в цьому році внесла корективу пандемія.
І святкування відбувалося трошки, як кажуть, в іншому форматі. Це було на рівні єпархії, це було на рівні громад, святкувалося також, служилися святкові богослужіння, молебні от, до святого рівнопостольного великого князя Володимира. Але я впевнений, що наступного року ми знову всі дружненько зберемося в столиці і будемо разом молитися і радіти. Хотіла запитати, спостерігаючи все, що відбувається, наприклад, на телебаченні, да, трансляції святкування, чомусь дивним чином, ну, для мене особисто, відбуваються дві трансляції і дві хресні ходи. Одна відбувається там на день раніше зазвичай, там відбувалася там минулі роки, інша пізніше, там одна з там одним предстоятелем, інша з іншим. Чому так? Чому, наприклад, російська церква, да, в Україні, будемо називати речі своїми іменами, ходить, ну, робить хресну ходу і святкування Дня Хрещення Русі на день раніше? Ну, тому що, напевно, з якихось певних причин вони не хочуть святкувати цей день разом з нами. От. І для того, я думаю, що, щоб не було якихось міжконфесійних суперечок, там, якихось, як кажуть, провокацій, ці дві конфесії розділили, як кажуть, свій часовий простір на дві частини, і одні святкують 27 серпня, а Православна липня. Церква України святкує 28 серпня. Липня. Липня, вибачаюся. Тобто, ну, давайте так, для мене, для темної людини в цих питаннях, напевно, хто християнніший християнин тоді в цьому випадку? Чи це просто, щоб не було якихось конфліктів на ґрунті релігійних питань? Ну, я думаю, що немає різниці, як кажуть, в цьому календарному такому календарному просторі. Та. Хтось хоче святкувати 27-го, хтось хоче 28-го. Я думаю, що саме основне, щоб ми зберігали такий мир і спокій між нашими громадами, щоб не було якихось суперечок. А, ну, це саме основне. А вже, як кажуть, якого дня ми це святкуємо, хто до якої конфесії відноситься, я думаю, що це вже не настільки важливо. От. Є можливість так проводити богослужіння, воно проводиться саме так. Але, як кажуть, маємо право святкувати, тому що ми є самими першими правонаступниками цього свята. Все-таки ця подія відбувалася на території України, вона відбувалася в Києві. І хрещення Русі проводилося саме київським князем. Не московським, не ростовським, а от іменно саме київським князем. Тому я думаю, що ми маємо більше право на це святкування, тому що це наше свято, не тільки, я кажу, для кожного християнина, але свято для всієї держави. Ви сказали, ви говорили про православних християн. Є якісь ще християни, якщо вже брати там православні, неправославні християни? Ну, звичайно, хрещення відбулося, як кажуть, тоді ще в православному світі. Вже пізніше пішло розділення, там католицька церква. Я маю на увазі, що конфесійні якісь там, як кажуть, розділення, вони відбулися трошки пізніше. Ну, але Україна зберігає свою позицію, залишається православною Україною. Звичайно, є, як кажуть, християнами можемо назвати будь-кого, тому що... Ну, католиками можемо назвати християнами? Звичайно. Це також християни, ну, відбулася, як кажуть, така історична подія, коли відділилися, та, я би так сказав, розділилися на православний, на католицький світ. От. Але вони також християни, я думаю, що вони також разом з нами в цей день радіють за те, що ми маємо таке свято. Я думаю, що вони також мають право його святкувати разом з нами, незалежно від свого віросповідання там якогось. Хотіла вас запитати наступну річ. Зараз після підписання, да, Томасу, отримання Україною Томаса, чи є, ну,
перспектива і надії, віра в те, що українська церква таки об'єднається остаточно? Тобто, і чи є інформація, скільки приблизно вже парафій, наприклад, на Дніпропетровщині перейшли до підпорядкування Дніпропетровської єпархії Православної церкви України? Не можу сказати по кількості, скільки саме. Ну, але їх багато чи, ну? Ну, багато це, як кажуть, для кожного по-різному. Та? Для когось одна громада – це багато, а для когось 10 – мало. От. Я знаю, що є у нас громади, які звертаються до керуючого владики і переходять під юрисдикцію Православної Церкви України. Звичайно, що після підписання Томосу, після об'єднавчого собору, громади зовсім по-іншому почали ставитися до цього. Звичайно, є в когось якісь, як кажуть, свої проблеми там, чи як обставини, згідно яких вони не те, що не хочуть, можливо, не можуть перейти під юрисдикцію іншої конфесії. Є якась там залежність, як кажуть, можливо, там моральна, матеріальна, не знаю, але процес відбувається, я впевнений, що через кілька років ця ситуація зміниться, тому що ніхто не сподівався про те, що це в один день відбудеться отак об'єднання. Воно повинно, це повинен, для цього повинен пройти час, люди повинні до цього звикнути. От, повинні усвідомити, ми бачимо протистояння на Західній Україні, де село розділяється там на декілька частин, є противники, є прибічники Православної Церкви України, є ті, хто хочуть перейти, але в тій самій громаді є люди, які противляться цьому. От, у нас, слава Богу, таких я не чув про такі конфлікти. У нас все спокійно, мирно, є громади, які виявляються бажання і, в принципі, ніхто їм в цьому не заперечує, можливо, ну, я думаю, що ніхто й не сприяє, але ніхто й не дуже заперечує. Ну, тобто, перспективи є на те, що церква в Україні таки буде одною єдиною. Ну, ми не беремо там католиків, греко-католиків, да, які, в принципі... Тиску на нас немає ніякого, щоб нас хтось до цього змушував, заставляв, але я думаю, що це, як кажуть, право кожної людини, в який храм ходити. І коли населення України все-таки усвідомить важливість того, щоб у нас була єдина церква, і щоб в нас були, як кажуть, єдині думки хоча б в цьому питанні, і коли люди почнуть підтримувати Православну Церкву України, я думаю, що і багато хто з ієрархії Московської Церкви захоче приєднатися до Православної Церкви України. Дякую вам дуже за те, що ви до нас завітали. Я вітаю вас зі вчорашнім святом, вітаю всіх християн, які святкували вчора 1032-ту річницю Дня Хрещення Русі. Будьте здоровими, незважаючи ні на що, будьте радісними, щасливими і сповідайте те, що ви вірите. Сподіваюся, що ви вірите в добро, любов та честь, як робимо це ми. Передаю слово своїм колегам. До побачення.